У будинку рад підписання угоди між Східним теруправлінням Нацгвардії, обладміністрацією та харківськими видавництвами. Завдяки цьому, розповідає начальник Національної академії НГУ Сергій Соколовський, 7 гвардійських бібліотек отримають нові книжки. Навчання воно завжди пов'язане з літературою, з книжками. Є спеціальна література, є художня література. І наші військовослужбовці, курсанти активно відвідують бібліотеку нашу і беруть книжки для того, щоб навчатися, займатися іншими справами разом з літературою. Директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов підкреслює, українську прозу та вірші отримають також діти, які зараз знаходяться на Донбасі. То додає, деякі з них народилися в період, коли на Сході вже почалися бойові дії, тож сподівається, що завдяки книжкам малеча відчуватиме опіку та усвідомлюватиме себе українцями. Багато книжок на українську тематику, наприклад, для маленьких діточок «Мандруємо Україною». Це не тільки для дітей сірої зони, ну і бійці можуть взяти ці книжки до своїх осель, для своїх дітей, тому що це дуже важливо. Ну, ми всі знаємо, що діти – це наше майбутнє. Круглов додає, від себе подарують кількасот книжок. Згідно з угодою, літературу до військових бібліотек та сірої зони видавництва постачатимуть регулярно. Ніколь Костенко, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».